Добрий день, друзі! З вами Мілана Васюткевич, і я хочу сказати, що зараз мій канал трошки трансформується, тому що уроків в моєму житті стало менше, але як тільки уроки почнуться, я знов буду ділитися з вами ідеями. Але зараз у зв'язку з війною я вимушена була поїхати разом з сім'єю, і ми дуже багато подорожуємо. Хочеться з вами поділитися, тому що ви пишете в приватні повідомлення, як ви, розкажи, де ви живете і все інше. Повісти вам, в яких містах і странах ми побували, яка допомога там, і, можливо, як комусь це буде інформація дуже корисною. Зараз я сижу на терасі суперстудії. Ми тут живемо, це Мілан. І сюди ми потрапили вже через місяць, як ми переїхали за кордон. І я хочу розповісти вам уже звідси, тому що дуже багато всього вже трапило з нами. Але зараз це найактуальніша тема, тому що ми зараз живемо тут. Це Мілан, район Бовізо. І це офісні приміщення переробили під житлові для переселенців. І живемо ми не самі. Нас тут 30 людей з України, мам і дітей. І всі ми живемо разом на одній території. Одразу хочу сказати, що потрапити до Італії, в Мілан, мені допомогли мої тварини, зокрема Чілі і Ласка, тому що в Польщі ніхто не хотів приймати мене з тваринами. Я шукала собі житло, в якому я могла жити разом з тваринами. І одна жінка в Фейсбуці запропонувала мені саме поїхати в Італію, тому що в Італії дуже полюбляють тварин. І звісно, в Італії дуже багато собак. Я не бачила ніколи такої кількості собак, як в Італії, і кішек. І тут з собакою можна заходити до магазина, і ніхто не скаже тобі нічого. Але ця історія про тварин, як вони мені допомогли взагалі рухатися в якому напрямку, вона дуже зворушлива, і я, мабуть, зроблю цілу передачу про це, ви подивитеся, тому що тварини також мені допомогли знайти роботу в Італії. Це дуже цікава історія, але зараз не про це. Коли я зрозуміла, що з тваринами саме мені треба їхати в Італію, я почала шукати самотужки, як перебратися в Італію, тому що в Італії не було ніяких знайомих в мене зовсім. І перше, куди я написала, це був сайт Shelter.ua. Я зараз кину вам посилання на це, і там можна любу країну вводити, скільки людей їде з тваринами чи без, і вони пропонують якісь помешкання. Ну, вийшло так, що мені відразу написали, що так, є квартира для вас. Я зв'язалася з людьми, це була Ева, і виявилося, що вона волонтерка, і вона просто написала, що є якась місце для нас, але тільки з того, як я її написала, вона почала нам щось шукати. І паралельно одна моя знайома, яка поїхала до Італії, вона мені порекомендувала написати самотужки на сторінку Фейсбука Shelter Help Accommodation People in Ukraine, написати про себе з фотографіями, написати, що я планую їхати до Італії і попросити помешкання. І це спрацювало. Я написала, переклала італійською мовою
своє повідомлення, додала себе фотографію, фотографію тварин, дітей. І я була здивована, як в один вечір почали сипатися на мене повідомлення з пропозиціями переїхати до Італії. І перша жінка, яка запропонувала нам міні-квартиру під землею в своєму приватному будинку, це була Вероніка із Овади. І цю історію також я розповім вам потім, тому що ми там жили 10 днів, і це окрема історія. Я зрозуміла одне, що коли я прошу помешкання у звичайних людей, у італійців, то це можливо тільки на якийсь короткий час, ніхто не може прийняти на довгий строк. І тому я почала шукати далі. І на цій ж сторінці Help Shelter Accommodation Ukrainian People in Italy я знайшла таке повідомлення, що з ініціативи двох людей, Наді і Томазо, робиться зараз ремонт в офісних приміщеннях. І ми запрошуємо 30 людей з України. І виявилося, що зараз ці офісні приміщення знаходяться в ремонті. І є місця, і я сказала, що я співачка, це дуже теж їм сподобалося. І вони запропонували жити разом з одною жінкою в якби такому окремому приміщенні з окремим входом, але попросили допомагати, коли будуть приходити журналісти, може з перекладом, з англійської мови, допомагати нам. І я стала жити з жінкою, з Олею, разом ми живемо в такому окремому, такій окремій квартирі. Зараз ви подивитеся, тобто у нас тут три поверхи, є кухня і їдальня, є другий поверх, де ми ділимо пополам. В одній кімнаті живе Оля з сином, а в другій кімнаті живемо ми з дітьми. І тут же у нас є ванна кімната. Дивіться, тераса, велика красива тераса, це саме улюблене місце, де можна пити каву, можна відпочивати, якщо дуже втомився від спілкування. Ось нам подарували велосипеди, ми можемо користуватися, їздити на велосипедах. Також є друга частина, де живуть інші українці, у них окремий вхід, і в них багато душових кабін, туалетів, і вони живуть разом, і у них своя кухня, і також у нас є кімната з пральними машинами, де можна прати. Пральна кімната. От тут можна прасувати. Нам подарували праски. Кожна в кімнаті є праска. Нам привозять сюди продукти, тому у нас є все необхідне. Але спочатку просто продукти звозилися і не було якогось такого плану. Брали хто що хотів. Зараз вже по списку нам видають продукти. Також є графік користування пральними машинами, також є графік прибирання території, кухні, всього іншого. І стало якось легше, всім зрозуміліше, як разом підтримувати цю красиву територію, яку нам дали користування на 6 місяців. Спочатку Надя Томазо, які все зробили для нас, вони зробили це неофіційно, не через державні якісь установи, а просто зробили самотужки. І запросили нас.
Тому це не волонтерська організація, це якби нібито вони запросили нас до себе в гості. Зараз вони вже приєднали до нашого помешкання, приєднали таку компанію, яка називається Emergency. Emergency – це волонтерська організація, яка розповсюджилася по всьому світу. Вона була запропонована одним лікарем, який задумався про те, що по всьому світу йдуть війни, а люди, які страждають, військові, які страждають на війнах, вони не мають безкоштовного лікування. Цей лікар, він запропонував безкоштовне лікування на волонтерській основі для цих людей, які страждали в період військових вторгнень. Зараз ця компанія вирішила допомагати переселенцям з України, зокрема нам. Для них це перший досвід такої помощі, тому що більше за все вони допомагали саме в медицинському сенсі, оперували людей, допомагали, якщо проблеми зі здоров'ям. А зараз ця компанія приходить до нас, і волонтери намагаються допомогти нам збирати документи, допомагають нам з харчуванням, з одягом і всім таким іншим в Італії. Хочу сказати, що тема документації в Італії – це дуже така складна тема. Я теж її розкрию перед вами окремим постом. Ви подивитеся, як важко і як багато документів треба зібрати переселенцю в Італії, аби отримати тимчасовий захист в Італії і гроші на проживання. Ну, чесно кажучи, завдяки тому, що піклуються про нас тут, я не можу сказати, що гроші зараз є такою гострою необхідністю, тому що у нас є всі необхідні продукти. Тобто, в принципі, якщо дивитися на життя з економної точки зору, у нас все є. І за це ми дуже вдячні всім людям, які допомагають. Про це місце дізналося багато журналістів, і до нас приходять кожні 2-3 дні якісь журналісти робити якусь статтю. Ви можете подивитися ось газета, в якій нас опублікували. Це в перші дні. Є тут історія і про мене, і я тоді, правда, не жила ще тут, і фотографій зі мною нема, але історію журналіст взяла. Приходять люди як на екскурсію подивитися, як ми живемо, тому що це місце нове, і воно набирає популярності. І ціла цікава історія була з нами на тому тижні, коли приїхала до нас Дебора із Лос-Анджелеса, і вона менеджер проєкту SEM. Це такий проєкт, де футбольна команда, молодь футбольна, вони їздять до різних країн, грають там матчі і йдуть до людей. І ідея така, що футбол, він без слів єднає людей між собою, гра єднає людей. І, ну, звісно, вони розшукують якісь цікаві історії, якісь цікаве спілкування. І Дебора узнала про нас і приїхала до нас зі своєю командою на великому автобусі. І це був перша зустріч така. Дебора знімає для Netflix і для Discovery великі такі відео. І тому вона приїхала з камерами, з камераменами, і все це було серйозно, вона мала сценарій. Але потім, ви знаєте, спочатку я відчула її так от, таким менеджером, такою жінкою, яка розуміє, що вона хоче, відчуває загальну таку картинку, що буде далі. Ну, начебто, може, мені здалося, що вона більш це сприймає за шоу, ніж співчуває. Чесно кажучи, в неї цілий сценарій, і вона відчуває себе у центрі подій. І вона сказала, що вона хоче достучатися до серця кожного українця, і що весь світ єдиний, і мова не має значення. І сьогодні ви побачите весь цей сценарій. Спочатку всі наші вибіжали на вулиці і стали гомоніти, але потім їх попросили заховатися, щоб була тиша, тому що у них дуже
великий мікрофон, який ловить всі-всі-всі звуки. Треба, щоб всі заховалися, щоб було достатньо мало звуків, щоб вони записали перше інтерв'ю. Were you aware when that happened? Yes. And what you thought when that happened? For my side, Але, знаєте, вона з нами провела три рази. І за ці три рази я вже бачила її в різних станах, і я відчула, що вона дійсно співчуває. Зараз вона переїхала в Лос-Анджелес, і з Лос-Анджелесу вона пише нам, що вона про нас пам'ятає, що вона з нами. I understand, but in this couple videos, official and non-official. If you want to stay. Я зараз стою напроти їх автобусу. Чілі мені допомагає, вона дивиться, все заходить. Туди, в автобус, і в цьому автобусі дуже багато всяких причандалів. Я таких не бачила, чесно кажучи, для зйомки. Ми, до речі, люди приходять, заходять в кімнати, тому це вчить нас завжди тримати все в досконалій чистоті і бути наготові, посміхатися і розказувати всім, як нам тут гарно. А нам дійсно тут гарно, але ми хочемо знайти something personal, something that is for you, not that you need, something that you don't need, but it helps you feel well. Show me la scala. Okay. Okay. I'll do it, promise. Milan. Sì. It's for me. Va bene. I don't need some special. Va bene. Ось сіжають наші друзі зі своїми камерами. Далі вона запросила всіх бажаючих пограти в футбол, але там були дітки-підлітки, тому в нас не так багато підлітків тут живе. Тому на футбол поїхав мій син і Максим. Це наш сусід, з якому ми живемо разом. І також були інші дітки, яких взяли з інших міст Мілана. Ми познайомилися з жінкою, яка живе зараз в приміщенні дитячого садочку. Також їх там десь 30 сімей. І всі разом живуть в садочку і також мають якусь поміч від волонтерських організацій. Hey, everybody! Ciao! Ciao! Come on, sir. Nice to meet you. Good to see you. Ciao. Hello. Дуже цікавий досвід, тому що мій син перший раз став на ворота і був вратарем, і я дуже хвилювалася, тому що це дуже відповідально стояти на воротах, тому що кожен гол це якби начебто ти винуватий в цьому голі, і я дуже хвилювалася. Навіщо вони його поставили на ворота? Мені завтра співати я не зможу. Кричу тут зі всіх сил. Але потім стала казати своєму сину: «Мілорад, пригадай книжку «Гаррі Поттер», ти ловиш сничі, зосередься на кожному сничі». І ми потім стали думати про те, як ці сничі відбивати, тактику різно придумували з ним. І в цілому команда перемогла, і потім ми поїхали їсти піцу, відмічати перемогу.
took it right there. That was excellent goalkeeping. You should keep playing, keep practicing. That was excellent. You did a fantastic job. We're applauding every stop you did. Третій раз до нас приїхала Дебора вже на Пасху католицьку і попросила дуже, щоб ми приготували страви української кухні, борщ. Вона дуже хотіла борщ і дуже хотіла голубці. Це дві такі страви, які вона дуже хотіла. Дівчата наші зробили ще вареники зі сметаною і олів'є. В Італії він називається «Салато ді Руссо». Так цікаво, тому що для нас це французький салат, а для італійців це російський салат. Ви зараз чуєте потяги. Ми живемо біля станції, де завжди їздять потяги. Всі готувалися напередодні, дівчата не спали всю ніч, тому що готували українські страви. Це був такий іспит для всіх, тому що було важко. Дуже це все робити. Багато треба було накрити великий стіл. І наступного дня Дебора приїхав до нас. А ми, зокрема, музиканти, готували концерт, тому що теж нас попросили заспівати українських пісень для наших шановних гостей. Коротше, вийшло у нас гарне свято, люденьки, українське. І я познайомилася з однією індіанкою, яка теж прийшла в гості до нас, знайомі Томазо і Наді. За італійською традицією італійці подарували всім дітям такі великі шоколадні яйця. Окремо хочеться розповісти про Надю і Томазо, людей, які зробили для нас ці приміщення, де ми можемо жити. Це пара. Надя, вона родом із Москви, Томазо – італієць, але багато років Надя вже живе в Італії. Тому вона якби має свій світогляд і своє ставлення. Я дуже співчуваю українцям, вона розуміє це по-своєму, і вона просто не живе в Росії, і вона не піддається пропаганді, яка там розповсюджується. І вона запропонувала Томазо зробити ці приміщення для нас. Окремо поряд з нами є великий завод, з якого вони хочуть зробити арт-платформу, тому що Томазо займається фейшеном, модою, і вони хочуть показувати там моду. Зараз дуже модно в Італії робити покази прямо в таких необроблених приміщеннях старих. В принципі, у нас в Києві теж, ви пам'ятаєте, Гоголь-фестиваль, там теж він в приміщеннях заводів, і тут таке саме. І один скульптор теж хоче тут поставити свої скульптури в цьому заводі.
І, в принципі, вони мають плани робити концерти. Їм сподобалися наші концерти, вони планують робити концерти в приміщенні цього заводу з українськими піснями, з українською музикою. Томазо і Надя, вони не волонтерська організація. Це дві людини, які дуже співчувають українським людям і дуже співчувають Україні. І вони просто захотіли допомогти. І це поклик душі, скажімо так. І за це ми дуже їм вдячні. Тому що спочатку ви допомагали вони самі. Це була їх ініціатива і речі, які ми тут знайшли, їжа. Все це було зроблено руками волонтерів, простих італійців, які просто узнали про наше місто і просто привозили сюди, хто хотів, привозили сюди допомогу для нас. Я, чесно кажучи, приїхавши з Овади, була дуже здивована, тому що тут так все зроблено для нас, так багато всього є для нас, що можна вибрати собі і речі, і харчування. Я думала, що тут ми будемо на самообезпеченні, але виявилося, що не так. І також сюди кожен день приходять будівельники, і вони питають, що нам потрібно, і допомагають нам. Також хочу сказати, що дітям подарували комп'ютери, і в кожній кімнаті у нас стоїть телевізор, щоб ми могли дивитися Netflix або новини. І скоро у нас будуть італійські курси безкоштовні. Хочеться сказати, що багато людей співчувають тут, і це дуже приємно для нас. Відповідально тут жити, звісно. Ми намагаємося робити цю територію красивою і допомагати один одному. Також спілкуватися з журналістами, щоб вони знали реальну історію, тому що російської пропаганди багато і в Італії. І щоб все-таки люди з українських вуст чули правдиву інформацію.